чем вам я не нравлюсь? Сказали, что вы малорос. Виктория Викторовна сказала, что я малорос. Вы серьезно говорите, что я малорос? Я так не рахую, я просто на той момент підтримую Порошенка. На той момент я був малоросом, а тут зараз виправився, став українцем. Я просто хочу сказати, ви гарант Конституції, ви маєте право гарантувати всім Конституцію. Тому у всіх є право на свої думки. Прийдеться вам якось виживати зі мною, з малоросом. Я думаю, Володимир Михайлович, ви доведете, що ви не є малоросом, і ми будемо співпрацювати. Головне, знаєте що? Головне, що ви довели, що я ви не є. Я 13-го року була проти Януковича режиму. Тому молодець. Повірте. Тому повірте. По Януковичу вже нема. Зараз ми говоримо про мене, про малороса. Ні. Так ось, давайте з вами домовимось, що це ваша задача довести, що ви українка. Тобто? Так, я українка. А за мене народ, мене народ поки що обрав. Народ я теж України. Обрана народом, тому давайте сьогодні не переходити на цю позицію. Як скажете? Як скажете, з'ясовувати зараз ці стосунки. Я... Чому? Ну, людина, чому людина задала самоврядування? Вам взагалі не цікаво, що вам говорять, так? Я до того, що можете критикувати. Про що ви кажете? Ну, дякую. В'ячеслав Бон, його підлеглий. По лінії виконавчого. Ми не я говорю. А що я про що сказав? Що я сказав? Проти. Правильно. Ми ж не можемо признати всіх. Вопросів немає. Нормально. У нас відповідно до Конституції є право. Так, перейдіть, давайте розговоримо, як люди з вами, звичайно. Що ви в кожній речі, згідно закону, згідно Конституції. Ми знаємо всі наші права. Ми просто говоримо. Людина спрашує, вас влаштовує вже малору? Так. Я не сказала, що влаштовую. Сьогодні є президентом України. Я законослухняна громадянка України. Тому виконую закон. Давайте працювати. Добре? Добре. Дякую.